Всім привіт, у вас вітає Суспільний університет. Найчастіше в мові вживаються імена. Так, вони дивовижні, вони багато про що говорять. Вони розкривають, хто ми можуть показати нашу ідентичність, а можуть нас об'єднати. Наприклад, Михайло в Україні, Майкл в Англії, Мішель у Франції, але всі вони від давньоєврейського єврейського Мікаель. Тож про імена давні і сучасні у нашій лекції. Любомир Белей, мовознавець, доктор філологічних наук, професор Ужгородського університету. Пане Любомире, вітаю вас в студії. Ваше ім'я Любомир. Воно як ілюстрація до сьогоднішньої лекції. Так, якоюсь мірою так. І, і про нього також буде сьогодні мова. Давайте. Отже, Іван Франко колись сказав, що у непоказному слові людина знаходить собі друга, який супроводжує його від колиски до гробової дошки. І цим непоказним словом є ім'я. Якщо ми будемо сьогодні будемо вести мову про українські імена, і коли ми подивимося в історію, то умовно можна розділити історію українських імен щонайменше на три періоди: дохристиянський, християнський і сучасний модерний. Отже, які були імена у дохристиянську добу? Імена у дохристиянську добу нагадували сучасні прізвиська. Їх, вони були двох видів. Одні характеристичні, а інша група це побажальні. Які це характеристичні. Тобто особу за зовнішніми ознаками, за внутрішніми ознаками її добирали ім'я. Наприклад, русяві то був білаш, світлик, чорнявий був чорниш, чорнота, з великою головою головач, з носом носаль, губаль і так далі. Тобто зовнішні риси і найменованої особи ставали або відображалися в імені. Ну, так як то ви в школі, в університеті називаєте чи своїх однокурсників, однокласників чи викладачів. Зрештою. Друга група імен це побажальні імена, тобто які висловлювали побажання батьків. Які це могли бути? Ну, передусім, наприклад, якщо в дити, у родині е, вмирали часто діти. Педіатрів не було, лікарів і намагалися зарадити такому лиху за допомогою імені. Е, в Карпатах донедавна, або, може, навіть ще й сьогодні, десь в горах існує звичай продажі дитини. Не переживайте, ніхто ні. Справді дитину не продає, але у родині, де часто хворіють або вмирали навіть діти, то її продавали в сім'ю, де ті діти гарно росли здоровими. Але цей обряд супроводжувався зміною імені. І таку дитину називали проданом або купленом. Такий дослідник антропонімії Закарпаття професор Чучка ще в середині 50-х років на Закарпатті відшукав. Осіб, які мали по батькові Проданович, тобто воно навіть у паспорт потрапило, або куплен. Наприклад, відомий, відомий сербський просвітитель Вук Караджич, або Стефан Вук Караджич. він вуком, тобто вовком. Батьки його назвали, бо в нього до того померло п'ятеро чи семеро братів і сестер. І єдине, що було йому поміняти, і вук, тобто вовк ім'я, яке мало відстрашити. Оті всі сили, не знаю, чи це помогло, чи ні, але вук вижив, і більше того, він навіть започаткував або суттєво прислужився до появи сучасної сербської мови. От. Так от це імена такі побажальні. Наприклад, щоб, коли батьки хотіли, щоб дітей більше в сім'ї не було, то вони називали мізинець. Останній палець на руці мізинець або не треба. От, і такі, бачите, теж побажальні, побажальні імена. До побажальних імен належать ті так звані імена композити, двоосновні: Любомир, Мирослав, Славомир, Богдан, От, які містять побажання, хай буде мир. Володій миром, Володимир. От. Це, це давні, вони є і в інших народів і теж мають певні уявлення про вірування. Тепер, ми, коли говорити про дохристиянські імена, то дуже часто, зокрема у середовищі рунвірівців або у середовищі таких ультрапатріотів українських є переконання, що це були імена такі самі, як і у греків, чи у римлян. Не зовсім так. Бо е греки-римляни мали багато імен, які присвячені свої, їхнім богам: Димитрій, Діана, е е Мартин, Іраклій. Це все імена присвячені чи то Гері, чи Зевсу, чи Диметрі, чи Діані. У нас таких імен немає. Дуже часто у словниках, які можна знайти, знайдемо і Златан. І Древосил, інші імена, які видають, як власне українські, але вони мають риси фонетичні неукраїнські. І це показує, що вони були створені не в дохристиянські часи, а в 19 столітті. Інший дослідник, такий професор Карпенко, казав, що цілий маємо розряд вигаданих богів: і коляда, і лель, і полель. От і берегиня, наприклад. Дуже і дуже поширена така богиня. Всім бажають, особливо жінкам, що вони були берегинею. Нікому не бажайте, ні ви. Бо берегиня це русалка-утопленниця, яка сидить на березі, а не береже когось. Бо від слова берегти не можна утворити іменник берегиня. А от від берега берегиня можна утворити. Тобто, це. Утопленниця русалка, яка може когось залоскотати, і коли когось називають берегинею вогнища, то ліпше з цим нічого не мати. Отже, такі були дохристиянські імена, і паралельно з хрещенням України Русі приходять імена християнські. Чим вони відрізняються від дохристиянських? Тим, що вони є офіційні. Якщо дохристиянське ім'я, ім'я, особа могла мати їх і кілька, і батьки це над... сусіди надавали, тобто за різних обставин життєвих вони з'являлися, то християнське ім'я з'являється лише при хрещенні обряді. Якщо ми подивимося на ті реалії середньовічні, то все-таки це було в храмі, це було більш-менш наскільки це можна було урочисто. То ім'я записували в книгу. І що найцікавіше, що це було чуже і незрозуміле нашому пращурові ім'я, чи той Іоанн у такій формі вже болгаризованій, чи, от ви казали, Михаїл, чи, чи інші в старослов'янських формах вони, до речі, приходили через Болгарію. Отже, це було перше було офіційне ім'я, а по-друге, воно мало певну сакральну функцію. Ім'я християнське, зокрема у віровченні християнському, воно здатне за певних обставин впливати на долю. Ось дивіться, чи оце ж Михаїл, це архангел, казав, що хто такий, як Бог, міх Аєл, хто такий, як Бог, в цьому криється? Чи візьмемо Іван або Іоанн, чи Йоханан по арамейськи? Це Бог змилосердився. Відома історія, коли в Захарії і в Єлизавети не було дітей. І тривалий час, і тут раптом Азахарія був священником, і коли він служив біля, біля престолу, явився йому ангел і сказав, що в нього народиться син. А він йому не повірив. Каже, я старий, як в мене може син народитися. Він йому каже: ти його назвеш Іоган. Тобто Бог змилосердився, але за те, що ти не повірив, ти перестанеш говорити, поки син не народиться. І так воно трапилося. Скажімо, Ісус назвав свого учня Симеона Петром скелею, або точніше Він його назвав Кифою по-арамейськи, а це вже греки переклали Петрос Камінь, і, мовляв, на цьому камені я збудую церкву, яку ворота пекельні не зможуть її подолати. Тобто, коли ім'я приходить з небес, то воно здатне вплинути на долю. Так і Петро став, і так Йоанн, і інших є у Святому Письмі чимало таких випадків. Коли е, саме так розкривається суть імені християнського. Ну, зрозуміло, що до кожного ангел не приходить до батьків і не радить їм, йому, їм як назвати сина. Тому тут оця традиція трансформувалася в інше: що як дитина народиться, вона сама собі принесе ім'я, бо народжується вона з волі Божої. І в той день, який церква відзначає святого, оцей буде і ім'я йому. І відповідно. Цей святий буде його заступником, патроном небесним. Якщо ми подивимося на діячів культури української, Шевченко народився 9 березня, 10-го Тарасія. Боровець Бульба Тарас 9-го народився, 10-го знову ж таки. І кого ми не візьмемо, то, по суті, або в день народження, або в день хрещення збігається його ім'я із з ім імінами Микита Хрущов. Такий заядлий атеїст все одно народився на, на Микити. І, і так батьки його назвали на честь. Отже, це, це є е, ті християнські імена, е, які е, приходять до нас із хрещенням. Тут, як я вже казав, формою вони були, е, формою вони були е, чужі, але ми не просто їх взяли, а ми їх адаптовували. От, наприклад, із Теодороса. Вийшло і Тодір, Тидір, і Теодор, і Феодор, і Федір, і Хведір, і Ведур, і Педур. Скажімо, Іван чи Іоанн дало на українському ґрунті 365 варіантів. Оскільки це було дуже часто, часто вживане ім'я. І от вже оці Іван, Василь, Петро вони дорогі кожному українцеві, і він же їх сприймає як своїх, Хоч насправді це імена. Споходження не наші, але наші пращури вклали туди душу, що називається, і тому ми справді з повною вертістю можемо і правом ствердити, що це, є, що це є наші імена. Далі, серед тих християнських імен, які ми вважаємо, що те, що вони є наші, є багато калькованих грецьких імен. От «Віра», надія, любов, агапи, пестіс пілс, пістіс, грецькі. Скажімо, Світлана, всі вважають, що це таке слов'янські імена. Ні, це калька, переклад Фотине імені. Або Сніжана. Всі переконані, що це слов'янське ім'я. Ні, це грецьке. Виявляється, на мою дуже дивовижну історію. Десь в п'ятому столітті хотіли монахи заснувати якийсь у Римі монастир і не знали, на якому де його в Римі заснувати. І молилися до Богородиці, і одно, в серпні на одному з пагорбів Риму випав сніг. І це був знак ну, в Римі, в Москві в серпні може випасти сніг, а в Римі це все-таки дивовижна річ. І на цьому пагорбі заснували оцей монастир Марія де Мажоре Нівес, снігова. І оце снігова, сніжна стало іменем сніжана. І бачите, хоч форма то слов'янська, але. Історія зовсім, зовсім інша. Далі до християнських імен долучилися і слов'янські імена, наприклад, Борис і Гліб, князі, яких церква канонізувала їхні імена, хоч одне слов'янське, а інше ім'я Варязьке – Гліб, воно стало християнським. Перше ім'я у Польщі слов'янське – наша княжна Гремислава, дочка. Ігоря Ярославича одружилася на Лешику Білому у Польщі, і її прилічили до Сонму святих, і вона Першою слов'янською святою у поляків стала. Тобто, в такий спосіб теж той перелік і слов'яни, і українці, зокрема, прислужилися, бо і Олег, і Ольга, і Володимир вважаються рівноапостольними, і їхні імена всі християни. Використовують і вони потрапили у цей список. Ну і нарешті цей останній модерний період починається вже в 19 столітті. Тут два чинники: національно визвольний, національно культурне усвідомлення, творення нових модерних націй з одного боку, з іншого боку, секуляризм. Все-таки з церкви намагаються якось течії такі, щоб відділити від держави і від, від науки. І тому, перше, що з'являється, це прагнення використання слов'янських імен. Члени Руської Трійці, відомі Вагелевич, Шашкевич, Головацький, вони всі собі взяли слов'янські імена, там Руслан, Ярослав. От, і в інших слов'янських народів це спостерігається. Далі оцей Період дуже цікаво, наприклад, на родині Франка. Ольга Франко і Іван Франко народилися, бо і одержали імена на честь святих, і там невелика різниця. Франко 27 серпня народився Івана 11-го. Ольга народилася, його дружина Хоружинська на 24 липня коли, на, на, на Ольги. Але сина вони назвали Тарасом на честь Шевченка. Тобто тут, бачите, батьки. Народилися і одержали імена за християнським принципом, а дитину вони вже назвали за, за цим модерним. Далі радянські часи це дуже специфічний і тяжкий що для іменника, бо атеїзм запанував принципи відкинути, і тоді будь-яке слово, навіть кажуть, до 10 тисяч кількість імен цих зросла і електрифікація, і трактор. І Лен Трозіні, Ленін Троцький Зінов'єв, і Вілен, і Вілор, і Нінель це все різні варіанти на честь Леніна, Сталін, Сталіна, Октябрина, Ноябрина це все імена, які ідеологічні були, і навіть вже і повоєнний період, коли хотіли Америку догнати і перегнати, то хтось там назвав догон і перегон сина з тим, щоби бути. У цьому, до речі, до речі, такі диваки дотепер знаходяться у 2010 році на Закарпатті в ромській родині. Назвали Сина Януковичем. То відома була така відомий факт, а потім дочку Анною Герман. Ось теж, щоб бути в тренді. Ну, Але крім от таких речей серйозною, я би навіть сказав загрозою для сучасного іменника це оця глобалізація. І коли масово Даніел, Крістін, Сара імена, які ну, не, не мають ніяких коріння в історії, а це одна річ. Але з іншого боку, як вони узгоджуються з традиційними українськими прізвищами? Не туди хата, ведмідь, Заяць Знаєте, Даніел Заяць. Це ж потім та дитина. Мусить е, жити з таким іменем і так, і так символи різних культур, коли поєднуються, вони, вони можуть бути непоєднувані або їх поєднання не зовсім е, зрозуміли. Е, далі ще можна сказати, що імена часто використовували як протестні. Наприклад, е, така Професор Роксолана Зорівчак зі Львова десь в одній з біографій призналася, що батьки її назвали Роксоланою тільки тому, що її це ім'я не можна було перекласти по польськи оскільки вона народилася за Польщі в часи пацифікації полонізації, то батьки з тим, щоб продемонструвати українськість, назвали оцим іменем її. Роксолана радянська доба, яка принесла багато веселих слів Чельнальдіна, Челюскінценальдіні, Дездра Пірма, Дездрасту Первая має крім всього іншого. Вони чи забрали якусь кількість, якщо там щось даєш за законом фізики, щось має десь зникнути? Чи забрали вони українські автентичні імена? Бо ми знаємо, що а, в словниках просто вилучалися слова для того, щоб українську максимально наблизити до російської мови? Чи було таке ж з іменами? Так, на превеликий жаль було, і мені відомі українці виробили ще Грінченко у словнику. Він дає і зазначає, пише, що багато імен, які українці мають, які за формою він пише: мають уміншительними, вживаються як основні: і Харко, і Марко, і Лесь, і Грицько імена, які дійсно українці витворили, і в побуті вони вживалися без будь-яких коннотацій. Так от, в радянські часи, скажімо, Олексою було проблемно записати. Зрештою, навіть я вже в перебудовані часи мав певні проблеми з тим, щоб сина Лесем записати. Тому, оскільки, мовляв, Олександром або Олексієм, будь ласка, Лесем не можна. То, що був Лесь Мартович, Лесь Курбас, це нікого не цікавило, але це ім'я. Яке марковано українське, і, і воно і... теж всілякі перепони чинилися до вжитку до використання їх. Це напевно треба було просто пояснити, що Лесь це е, Ленін, е, там я не знаю, екс, екстрадує сіоністів. Щось таке, і тоді записали б нормально. Мабуть, а імена по батькові наскільки вони для українців нормальні, коли їх почали взагалі вживати. Ну, це окрема тема би була для цілої лекції, я вам мушу сказати. Бо не треба сплутувати імена по батькові і патроніми. Те, що українці за батьком називалися, це дійсно традиція українська, але не лише ці патроні ми могли творитися не лише від імені, а й від прізвиська батька. Тобто від будь-якої батькового іменування утворювалися назви для сина. Шевченко. Шевченко це теж це ім'я по батькові. Це за Шевче. Швець, син Шевця, Шевченко. А от українці навіть не мають терміна для цього, бо це ім'я по батькові. Це дуже незручно навіть. Росіяни мають отчество, оскільки це їхній винахід. І в Росії десь близько 10 є в історії російської культури є десять, близько 10 указів царських, кому дозволялося по батькові. Це як орден був. Кому дозволялося писатися Отчеством, кому полуотчеством. От, і там спочатку лише імператорська родина чи царська, потім там якісь розрядів бояри, потім там службовці. От тобто ім'я по батькові в тому сенсі це. Як офіційний клас, це явище на моє переконання, явище російської культури. Хоча дуже багато, бачите, наприклад, Маланюк той не, не ну, органічно проти, протестував проти того, щоб його називати по-батькові. Інші, навпаки, переконані, що це українське явище. Але, як на мене, по батькові або отчество, це все-таки із російської культури. І мені дуже дивно, коли, скажімо, того ж чи Волошина, президента Карпатської України, по батькові називають його. Так ніхто ніколи хіба у, у бутирці, коли він був у, у, цьому, в, у Москві, у тюрмі, там його, очевидно, так називали. А так, ніколи його не називали, і, очевидно, нам не варто його так називати. І то слідчий на допитах. Так. Так, друзі, питання будуть. Чи впливає ім'я людини на її характер? Це дуже гарне запитання, особливо з погляду того, що. У книж... книгарнях можна часто знайти словники імен. І там написано, що Олександр буде бізнесменом багатим, той буде одружиться, той не одружиться, то інше. Це все ґрунтується на... На... в кабалі, таке вчення, ну, напрям у юдаїзмі, де вираховували через число значення числа. І літери, бо у юдейському, арамейському письмі літери мали числове значення. І вони там додавали, оці, і з того вираховували якісь, робили прогнози. Ну, ми не будемо про кабалу, але це все і Флоренський такий російський філософ намагався це застосувати до імен. І він, присвиласнивши певне число літері, він рах... суму відповідну, і вираховував долю. Так би мовити, носія імені. Ну, але скажіть мені, будь ласка, Олександр буде через А в російській мові, так? Український через О. У Сербії ще буде Олександр А з'явиться. І так далі. То тоді як бути з тими, у них будуть різні долі? А, скажіть, будь ласка, такі слова, як Нікіта, Микита, це різні слова, різні імена, все ж таки, чи, чи унікальні українські? Ну, це... Візьмімо краще Микола і Николай. Так. Або так. Миколайчук, до речі, Олена, Альона. Миколайчук, актор, у його рідній чорториї усі Николайчуки. І гуцули, всі називаються Николами. Тобто тут йшлося про шлях цього імені, як воно потрапило до українців. Так Варвара, Барбара, Теодор, Феодор. Якщо воно з Греції приходило безпосередньо. То воно мало одну форму, якщо за посередництвом латинської мови, воно форму змінило. І так з, з тим Николою і Миколою. Тобто, і одне, і інше українське, просто одне літературне, а інше як говіркові діалекти. Любомира, дякую вам за лекцію. Друзі, ми сьогодні говорили про імена, про новітні дані, навіть про те, що їх можна вигадувати. Тож, давайте будемо продовжувати цей процес, шановні мої любомудри. Так, любомудри, бажаємо вам знань до наступної лекції. Будьте здорові. Дякую за таку пізнавальну лекцію. Тепер я зрозуміла, що імена завжди щось означають. Після цієї лекції я дізналася, що імена несуть дуже багато культурної інформації і багато від чого залежить. Хочу подякувати пану Любомиру. Це було дійсно цікаво і пізнавання.